Я знаю не приблизно, не по книжкам, а насправді, який потенціалом володіє Російська Федерація. І цей потенціал дуже потужний. Те, що залишилось після Радянського Союзу, особливо з боєприпасів і озброєння, от якщо ми будемо говорити про інтенсивність конфлікту, який був, наприклад, в січні місяці, інтенсивність військових дій на території Донецької і Луганської області, якщо так Росія буде надавати допомогу мавпам, яких вони озброїли, і своїм російським військам окупаційним, то їхніх ресурсів хватить на 10 років. І це факт. Другий момент дуже важливий. У них зараз підходить час використання боєприпасів. Їм треба ці боєприпаси утилізовувати. І саме страшне, що вони вибрали шлях утилізації на наших містах, на наших громадянах, на наших територіях. І тому надважливо було все ж таки Україні підписати ці Мінські угоди. Мало того, показати всьому світовому, всій світовій спільноті про те, що, незважаючи ні на що, українська держава є. Українська держава є, в першу чергу, партнером західного світу. Надійним партнером, який виконує всі свої зобов'язання.